На 127-му територіальному округу 125 виборчих дільниць. Станом на 10-ту годину обробили 96% бюлетенів. Ми від всіх прийняли, але 6 дільниць уточнюючи протоколи повинні надати, бо там були десь не критичні такі помилки, але вони були, їх треба виправити. І одна комісія у нас підлягає перерахунку голоси, тому сьогодні це буде здійснюватись. Загальна кількість людей, які проголосували на території цього округу – 82 тисячі 966 осіб. В процентному співвідношенні за кандидатів, якщо брати першу п'ятірку, то Зеленський Володимир Олександрович по нашому округу набрав 41,10%, Бойко Юрій Анатолійович – 19,09%, Порошенко Петро Олексійович – 10%. 10,18%, Тимошенко Юлія Володимирівна 7,8%, і Вілкул закриває цю п'ятірку 7,13%. Ніна Соловйова працювала головою дільничної виборчої комісії номер 480-439 у селищі Радісний Сад. Приїхала з бюлетенями вчора о 1-й годині ночі. Пробула тут майже 9 годин. Ми приїхали 44-й і здали половина 10-ї, то я не можу сказати, коли ті люди, коли ті дільниці здали свої документи, до якого часу. Звичайно, ні, умови зовсім не людські умови. На 129-му територіальному округу станом на 10.00 оброблено 90,56% протоколів. Своєї черги очікують представники 10 дільниць. Всього 141 тисяча виборчих бюлетенів було виготовлено. Кількість виборців, що взяли участь у голосуванні – 74 тисячі 771 особа. На першому місці у нас Зеленський Володимир Олександрович, у нього 41,21%. На другому місці Бойко – 18,65%. Далі йде Порошенко – 10,67%. Тимошенко Юлія Володимирівна – 8,01%. Наталя Орлова, заступниця голови дільничної виборчої комісії номер 480-889, говорить, процедура здачі бюлетенів була успішною. Ми приїхали і отримали номер 42. Чекали ми до 7-ї години ранку. Тобто о 7-й годині ранку ми здавали наші бюлетені. Ви знаєте, слава Богу, у нас все пройшло добре, без зауважень, без якихось інсинуацій. Ми чудово відпрацювали, можна було, звичайно, і краще, але залежить все, скажімо, від вивчення матчастини. Перш ніж приступити до виборів, треба все-таки вивчити ті документи, з якими ти будеш працювати. Станом на 17.10 на всіх округах Миколаївщини опрацьовано 99,35% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський – 40,77% голосів. 17,30% голосів виборці віддали за Юрія Бойка, 9,68% – за Петра Порошенка. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.